Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, брати і сестри! Україна переживає уже 58-й тиждень великої повномасштабної війни, яку російський агресор приніс на нашу мирну українську землю. Останній тиждень особливо був позначений масованими нічними атаками різного виду зброї на мирні міста і села нашої батьківщини. Київщина, Кривий Ріг, Одеса, Запоріжжя, Сумщина, Херсонщина. Годі навіть сьогодні перерахувати усі ті міста, які вночі пережили потужні атаки російських дронів, обстріли російськими ракетами. Загинули десятки людей. Очевидно, що коли ворог вночі б'є по багатоповерхівці у Запоріжжі чи по гуртожитку у Ржищеві на Київщині, очевидно, має на меті вбити мирно сплячих, відпочиваючих людей. Бо саме вночі всі люди є вдома. Україна оплакує десятки загиблих цього тижня через нічні удари росіян. Кожен з таких ударів, властиво, це є ще один військовий злочин. Але ми можемо сказати, що Україна все ж таки стоїть. Україна бореться. Україна молиться. Час Великого посту, який ми переживаємо, це є особливий час молитви. Час особистої аскези. Піст як умертвлення своїх власних хтивостей, пристрастей, грішних прив'язань. Але теж піст – це є час дії. Час особливих діл милосердя. І ми в Україні, як ніколи, переживаємо цей піст, який для нас є молитвою в дії, постом як порятунок людського життя, солідарність, як діло милосердя, яке дарує надію. Особливо болить серце, зокрема під час тих нічних ударів, за українських дітей. Діти війни – це одна з найбільш вразливих верств нашого суспільства, нашого народу. Ми бачили випадки, коли дитина, яка стала свідком вбивства, загибелі людини, оніміла. Втратила мову із жаху, який побачила і пережила. Відповідно до офіційних даних, понад 16 тисяч дітей росіяни викрали, насильно викрали з їхніх родин, забрали у їхніх батьків, кажучи тим дітям, що батьки від них відмовилися. Ця цифра – це є офіційно потверджена кількість. Але справжнє число – дітей, які стали жертвами російського насильства через депортації, викрадення, насильне виселення, може бути десятки, а то й сотні тисяч. І це сьогодні навіть уже визнають офіційні особи різних держав. Ми дякуємо міжнародним інституціям, які вважають викрадення українських дітей військовим злочином, які потрібно засудити навіть на рівні Міжнародного суду, трибуналу над військовими злочинами Росії. Деяких дітей вдалося повернути додому. І ті історії, які вони розказують, ну це просто історії пережитого жахіття. Ті діти потребують нашої особливої опіки, людського тепла, духовного зцілення. Ми
Ми сьогодні молимося за наше українське військо. Молимося, постимо і чинимо добрі діла, як справжні християни у часі Великого посту, готуючись до Пасхи Господньої. Ми обіймаємо зранених дітей України і просимо: Боже, благослови Твоїх дітей. Боже, благослови наше військо на фронті, яке створює простір життя і свободи для дітей України. Боже, благослови наш багатостраждальний народ Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!